Вихованці відділення греко-римської боротьби Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради вибороли 6 медалей на турнірі з цього виду спорту. Змагання відбулися в місті Біла Церква Київської області. Переможцями турніру стали Данило Сущенко, Олег Мірошник та Нікіта Бондаренко. Срібну медаль здобув Данило Рудиця, бронзовими призерами стали Захар Маслак та Андрій Гегель. Також у Конотопі відбулися обласні змагання з греко-римської боротьби серед вихованців молодших вікових груп дитячо-юнацьких спортивних шкіл Сумської області. У змаганнях брали участь 132 юних спортсмени. Вони представляли міста Суми, Конотоп, Шостку і Путивль. Конотопські борці вибороли 52 медалі різного гатунку. Серед них 25 золотих, 17 срібних та 10 бронзових. Вітаємо спортсменів та тренера Віктора Гайдука з успішним виступом на обласній першості. І ще одна приємна новина зі світу греко-римської боротьби. Конотопські борці взяли участь у навчально-тренувальному зборі в Олімпійському центрі «Конча-Заспа» у складі збірної України з греко-римської боротьби. Це були Тимофій Химиця, Богдан Макаровець та Олег Мірошник. Сподіваємося, що участь у цьому заході дозволить нашим землякам ще більше здобувати медалей на змаганнях різного гатунку. У Палаці студентського спорту Сумського державного університету відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з легкої атлетики серед дорослих та юнаків у приміщенні. У змаганнях взяли участь понад 300 спортсменів Сумської, Харківської та Полтавської областей. Було розіграно 48 комплектів медалей у бігові на 50 метрів та 50 метрів з бар'єрами, 400 та 1500 метрів у штовханні ядра та стрибках у довжину, 24 комплекти нагород у бігові на 200, 800 та 3000 метрів, а також в естафетах 4 по 200 метрів. Конотопські спортсмени вибороли 14 медалей. 7 перших місць здобули Максим Зайцев у стрибку з довжину та потрійному стрибку, Кіра Москаленко також у стрибку з довжину та потрійному стрибку, Костянтин Зимній у бігові на 400 метрів, Аліна Малюх у потрійному стрибку, Анастасія Паламарчук у бігові на 1500 метрів. 4 других місця посіли Роман Клименко у бігові на 50 метрів, Олександр Зимній у бігові на 400 метрів, Андрій Пронь у бігові на 1500 метрів, Вікторія Сіренко у штовханні ядра. 3 третіх місця здобули Марія Пронь у штовханні ядра, Олександр Зимній у бігові на 800 метрів, а також Дар'я Яременко у бігові на 50 метрів. Спортсменів підготували тренери-викладачі Ольга Палмарчук та Тетяна Мазура.